А зараз прем'єра. На сцену запрошується новий колектив викладачів школи мистецтв, який створено вже в новому році. Це креативні, професійні музиканти з різних куточків України, які навчають наших дітей на різних музичних інструментах. Та самі об'єдналися в єдиному натхненні – в творчий колектив. У виконанні колективу прозвучать добре відомі українські та польські народні пісні. Побуває в новому року зеспу на вчителі школ артистичних запрошами вас на сцену. Са то креативні, професіональні музиці з різних частин України, які учать наші діти гри на вілу інструментах музичних і творять креативний колектив. Зеспу виконує знані українські і польські пісні людове. І так на сцені. Зеспу на вчителі українських. Анатолій Шульдженко – акордеон, Наталя Мазур – бандура, Ігор Мазур – флет, Зорі Файн – фортепіан і Катажина Безугла – вокал. Зустрічайте! Ти не поливала,
Ми раді, що ви були з нами. Дякуємо за час, проведений разом, за посмішку, радість і надію. Бажаємо добра і миру. Нехай у наших серцях завжди буде добро та любов. Хай міцніє польсько-українська дружба. Ми хочемо жити, творити, будувати плани на світле майбутнє для нового покоління. Хочемо, щоб наші діти мали щасливе дитинство та можливість розвиватися. Ми віримо, що разом ми можемо більше. Wiosna jest inspiracją do nowych projektów i działań. Cieszymy się, że byliście tutaj z nami. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas, za uśmiech, radość i nadzieję. Życzymy Państwu dobra i pokoju. Niech w naszych sercach zawsze gości życzliwość oraz miłość. Dziękujemy serdecznie za przybycie i zapraszamy do odwiedzania naszych szkół. Niech polsko-ukraińska przyjaźń rośnie w siłę. Wspólnie budujmy świetlaną przyszłość dla młodych umysłów, aby nasze dzieci miały szczęśliwe dzieciństwo i możliwość rozwoju. Razem możemy więcej. Do zobaczenia. Do nowych zobaczeń. Dziękuję wam.